На території Малієвецького парку пам'ятки садово-паркового мистецтва розташований дитячий санаторій. Площа парку 17,2 гектари, розповідає головний лікар санаторію Світанок Леонід Юнь. Не маємо зараз фінансів достатньо для того, щоб опалити цей корпус, а без опалення тут буде починатися руйнація системи опалення, системи водопостачання, не буде потрібно мікроклімату для того, щоб збереглися тут настінні фрески, сіці, ліпнина, яким вже по 240 років. За словами Леоніда Юня, обласна рада, котрій підпорядковується санаторій, коштів на опалення маєтку графа Орловського, де розміщений медзаклад, не виділила. Каже, має твердотоплений котел, тому волонтери не тільки очистили парк, але й заготовили дров на зиму для опалення. Люди приїхали з усієї України. У нас точно географія сягає Києва сьогодні. Приїхали хмельничани. Декого я бачу перший раз, я ще не встигла познайомитись. Тобто хтось зареєструвався наперед, що він приїде, а хтось приїхав просто по факту. Ми просто бачили, що під'їжджали автомобілі. Сьогодні в парку працює десь близько 60 осіб. Тут все живе. Тут все, що треба зробити, це зберегти і прибрати парк. Поштою на Маліївці передала бензопилку, каже Христина Сахарова. Жінка приїхала з Києва. Додає, з 8 ранку в парку вирубуємо бузину. Про прибирання дізналася від знайомих. Про те, що збирається така толока на прибирання, про те, що є шанс врятувати, допомогти цьому палацу. І я якби не могла стояти осторонь. Кілька років цікавлюся якби збереженням архітектурної спадщини в Україні, підтримую інші проекти. За словами жительки села Маліївці Анни Кадими, вона гуляє у парку з дітьми. Кожен, хто тут проживає, хоче прибрати. Но сам розуміє, що цього важко зробити. Тут треба дійсно і чоловіків, і рук, і транспорту, і техніки. Хто це мав би зробити, не знаємо. І ніхто головне, що не робить. Але якщо є така можливість допомогти своєму селі. Прибирання краще фітнесу, каже волонтерка з Кам'янця-Подільського Лілія Бойко. Наша територія вод, треба було бузини повирізати, все зробили. Ну, стараємося, далі продовжуємо працюємо. За словами організаторки прибирання Анастасії Донець, за волонтерські кошти придбали 2 бензопилки і 1 подарували. Також волонтери подарували талон на пальне. Михайло Жила, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельниччина.